Невеликий мітинг пройшов перед черговою сесією міськради. У заході взяла участь незначна частина активістів. Журналістів та правоохоронців, які забезпечували порядок заходу, було значно більше, ніж протестувальників. Ініціативну групу активістів пропустили до сесійної зали, а на вулиці залишилися ті, хто захотів нібито отримати винагороду за протест. Причому деякі навіть і не знали, за що саме стояли біля міськради. Вот я подошел обсудить, ну, узнать, здесь это или нет. Так, что тебе предложили еще раз? 200 гривен, ну, 2 часа стоять с блокадами против сноса оперного театра или летнего лагеря. Ага. А что? И сколько вас уже собралось? Расскажи, с кем ты пришел? Ну, вон, с друзьями. Ну, вы же одесситы, вы же должны знать, как правильно должны разбирать оперный театр. Ну... Честно, мне мама как-то рассказывала, но я уже не помню. С фундамента мы начинаем. Ну, по-моему, да. Как бы снизу идут, а потом уже все остальное.